Тема мови – мова цього тижня і інший вимір. Користуючись нагодою тим, що у Верховній Раді не стало опозиціонерів, фракції більшості наштампували аж 34 закони. І це в порожньому залі. 30 кнопкодавів примудрилося натиснути 240 кнопок одночасно. Що саме наприймали слуги народні і в яку копійку це влетить – в сюжеті. Тендери в Україні відтепер не обов'язкові. Поки опозиція протестує проти закону про регіональні мови, правляча більшість штампує нові рішення. Love me tender, love me sweet, never let me go. Депутати тиснуть на кнопки. Один за трьох і більше. Це відео зняла народний депутат Леся Оробець. У залі присутні лише 73 депутати. Натомість за закон про тендерні закупівлі голосує 241 картка. Прості цифри можна скласти у математичну формулу. Сума, яка внаслідок закону піде поза тендерами, за висновками експертів, становить щонайменше 250 мільярдів гривень. Розмір відкатів – 30%. Загалом від суми це 75 мільярдів. Отриманий результат ділимо на кількість депутатів у залі. У підсумку на кожного кнопкодава по 1 мільярду 27 мільйонів 397 тисяч 260 гривень. Саме стільки кожному з нас буде коштувати ухвалений закон. Тоді, як експерти кажуть, ця сума може бути і більшою. Закон прийняли просто тільки для того, щоб можна було красти скільки завгодно. Суть в чому? В тому, що ці кошти, які виводяться державні з-під закону про тендерні закупівлі, це ми от вчора порахували. Цього року, напевно, буде 500 мільярдів гривень проведено всіх. І, напевно, з них 350-400 мільярдів гривень виведуть із підтендерної закупівель. Скасування тендерів насамперед стосується підприємств з державною часткою меншою за 50%. Виняток – монополісти, а також закупівлі, що фінансуються з бюджету. Законопроект прийняли без обговорення. Після хвилинного виступу депутата регіонала Олексія Плотнікова, він переконує, державна казна не постраждає. Що стосується конкретних положень закону, то дійсно по цьому закону виводяться з тендерних процедур ті державні підприємства, які здійснюють закупівлі за власні кошти, тобто кошти не державні. Експерти ж кажуть про інше. Якщо нині сума відкатів становить 20-30%, то після впровадження закону зросте до 60%. Красти не буде тільки лінивий. Був проголосований законопроект, який дозволяє у певних ситуаціях просто на безоплатній основі передавати різним суб'єктам підприємницької діяльності те, що знаходиться у Держрезерві. Приховати хто що і за скільки придбав. Цим тепер будуть грішити не лише державні монополії. Інформацію зможуть приховати і підприємства з мінімальним пакетом державних акцій. Розтрата грошей платників податків тепер комерційна таємниця. Міністр економіки Петро Порошенко добре розуміє, це пряме русло для потоків брудних грошей. Для цих підприємств, безумовно, якщо вони не використовують кошти державного бюджету, і це абсолютно європейська практика, то складна процедура державних закупівель має бути суттєво спрощена або скасована. Але це не означає, що такі підприємства, як НАК, як залізниця, як «Енергоатом», інші підприємства, не мають бути прозорими, в тому числі для журналістів. Експерти підрахували, нещодавно лише на трьох оборудках чиновники «Укрзалізниці» збиралися вкрасти з бюджету 835 мільйонів гривень. Тепер це крапля в морі. Love me tender, love me true, all my dreams. Мирослав Откович, Іванна Куртяк, ТВАЙ.